Яким чином в проєктах зазначається фіксування пароізоляції стелі до стіни? Бітіл-каучукові стрічки, будівельний скотч, прижимні планки тощо. Да, все це можна використовувати. Тільки тут питання, ну, наскільки це потрібно. Тому що я казав, що пароізоляція, вона повинна звисати на штукатурку. Повертаємось до цього. Дивіться, в нас є стіна. Обов'язково штукатуриться. Потім, після того, як штукатурка висохне, ви утеплюєте свій дах або перекриття. Після цього ви робите пароізоляцію, котра ось тут свисає, телепається. Після цього ви прижимаєте її, наприклад, брусочком. До брусочка крепиться П-образки. Тут може кріпитися або у профіль, тут потім це профіль стелі. І тільки от після того, як ви дюбелем або бруском, або цим профілем зафіксували пароізоляцію, тільки після цього вона підрізається під цю от відмітку. Підрізається. І потім ви формуєте, наприклад, свою стелю. Там гіпсокартон, там і так далі, тому подібне. Тобто, коли ви до рівної поверхності прижимаєте пароізоляцію, якийсь там скотч, ну, не дуже він там потрібен. Тим паче, що якщо це, наприклад, штукатурка, котра пил має, наприклад, цементна і зв'язкова, ну, гіпса після ґрунтовки менше може бути, а там, де є от пісочок, то скотчі не дуже гарно приліпають. Ну, я вважаю, що якщо ви до рівної поверхні прижали пароізоляцію, нічого тут більше не потрібно взагалі. Тому що люба система, котра тут формується, вона формується із розрахунку, що мінеральна вата – це 95% повітря, в котрому може конденсуватися влага. І щоб вона вийшла при перепадах температури, ви формуєте систему, із якої пар може виходити. Ну, то подивіться на цю площу і подивіться на оцю площу. Ну, це не сезмірімі речі зовсім, розумієте? Якщо сюди там щось і потрапило, то воно уж точно вийде ось сюди. Просто-напросто. От і все. Тому я не вважаю, що там потрібні якісь ленти. А коли ви склеїте шар до шару, то листочок до листочка пароізоляції, так, там використовується вже двосторонній скотч для того, щоб приклеїти ці два шари між собою. Ну, а додатково можна ще з додатковим скотчем, але вже по бажанню. В класичній технології пароізоляція робилась так, щоб бруском стик прижимався рейкою. Все. Зараз частіше використовують стрічки. Рейки можуть бути, частіше робляться поперек ліста пароізоляції.